Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. За минулу добу захворіли на корону ще 339 мешканців Дніпропетровської області. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Павлограді та Новомосковську. Це дані обласного лабораторного центру МОЗ. А в Україні коронавірусна статистика продовжує стрімко зростати. За добу зафіксували понад 9 тисяч хворих. З них найбільше у столиці – Вінницькій, Львівській, Одеській та Чернівецькій областях. За даними вчених Українського інституту біохімії, весняна хвиля COVID-19 найбільш небезпечна і може стати національною катастрофою, адже лише за минулу добу від корони померли 262 людини, ушпиталили 4250 нових пацієнтів. Це новий рекордний показник з початку пандемії. Вакцинація у розпалі. У Дніпрі у лікарні імені Мечникова перещепили від COVID-19 40 викладачів медичної академії. Вакцинують завезеним в Україну препаратом AstraZeneca. Лікарі, які вже зробили щеплення, наголошують, на сьогодні вакцинація – єдиний спосіб побороти епідемію. Із початку вакцинувальної кампанії в області зробили щеплення від коронавірусу вже понад 2 тисячам медиків. По всій країні першу дозу вакцини отримали понад 29 тисяч людей, повідомляють у МОЗ. Минулої доби найбільше людей вакцинували в Тернопільській та Чернігівській областях, а за весь період кампанії найбільше щеплень зробили мешканцям Донецької області, найменше – Закарпатської. Тільки що я був вакцинований, першою дозою вакцини AstraZeneca, Covishield. Все пройшло хорошо, абсолютно організовано дуже хорошо. Я вважаю, це єдиний правильний метод для того, щоб збігати дальнейшого розпространення коронавірусної інфекції в Україні. Когда имеешь дело с неизвестной инфекцией, единственный достоверный способ борьбы с ней – это только вакцинация. Мы слишком много времени тратим на то, чтобы обсуждать качество вакцины, откуда она завезена, зарегистрировали или нет. И на этом фоне мы просто потеряли смысл вакцинации. Вакцинация – это единственный пока способ защиты от особо опасной инфекции, которая называется COVID-19. Напав на 10-річну дитину. У Кривому Розі затримали чоловіка, який намагався зґвалтувати дівчинку в ліфті. Подія сталася в мікрорайоні Східний 3. Школярка вийшла з транспорту і почав переслідувати чоловік. Той йшов за дитиною до самого будинку, де напав на неї. Дівчинка змогла вирватися, і коли двері квартири відкрив її батько, зловмисник втік. Втім, невдовзі чоловіка затримали поліціянти. За їхніми словами, той вже потрапляв у поле зору правоохоронців. Його кілька разів помічали біля дитмайданчиків. Спалах у багатоповерхівці. Сьогодні вночі десь о 3-й годині у Дніпрі на вулиці Данила Нечая на 8-му поверсі будинку загорілася комора. Вогонь знищив речі, що знаходились всередині. Із задимлених приміщень верхніх поверхів рятувальники вивели 15 людей. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Ще одне займання сталося ввечері 10 березня поблизу селища Лубойківка Петриківського району. Вогонь знищив суху траву та очерет на ділянці площею 3,5 гектари. Місячник з благоустрою розпочався у Кам'янському. Відповідне розпорядження підписав міський голова Андрій Білоусов. Це значить, що за найближчі 3 тижні комунальники мають прибрати з доріг залишки піщано-соляної суміші, залатати ями, що утворилися за зиму, та влаштувати генеральне прибирання дворів, парків і скверів. Також комунальники мають відремонтувати все, що зламалося за зиму, зокрема дитячі майданчики. Весняне прибирання триватиме до кінця березня. Сделайте это вопрос департаменту, объезд всех наших парков, скверов, везде проверьте оборудование, спортивное, детское, везде детские спортивные площадки, все должны быть в порядке. То же самое, Тарас, по дворам. Проедьте все дворы после осенне-зимнего периода, все спортивные детские площадки должны быть отремонтированы. Где там, не знаю, условно, горки там отломаны у нас или перила, или там ступеньки, песочницы, потом через время, чтобы вести, завести свежий песок. Тоже это все необходимо сделать.
без смажених пиріжків, консервантів та підсилювачів смаку. Вже третій місяць українські школярі харчуються за новими правилами. У буфетах їм не продають і надто солодкі, солоні та жирні продукти, такі як картопля фрі, чіпси, сухарики, ковбасу чи попкорн. І тим паче каву та енергетики. Натомість зобов'язали навчальні заклади щодня годувати дітей з лаками, овочами, фруктами та ягодами. Також уперше подбали про харчування учнів з особливими освітніми потребами. Дитина має право отримувати індивідуальне харчування, тобто дієтичне харчування із виключенням, де прописано рекомендації власне в цій довідці, так, які страви необхідно такій дитині можна давати, які необхідно виключити, аби, скажімо так, замінити ті страви, що можуть викликати у дитини алергічну реакцію або інші процеси. Зміцнення гривні. Долар подешевшав, проте лише на 1%. Якщо на початку 2021-го тверда валюта коштувала 28 гривень 30 копійок, то зараз вартість знизилась до 27 гривень 70 копійок. За словами банкірів, це ще не межа. Мінімальна вартість, якої можуть сягнути зелені у першому півріччі 2021 року – 26,5 гривень. Серед головних причин зміцнення гривні, кажуть експерти, економічна політика США, за якою американський сенат виділив майже 2 трильйони доларів на підтримку купівельної спроможності громадян та посівна кампанія українських аграрів. Це якраз начало активізації бізнесу, начало весенніх польових робіт. Відповідно, наші сільгоспроизводители, фермери, латифундисти, вони заводять валютну виручку в країну, яка у них знаходилась за пределами країни. Відповідно, зараз необхідно закупати там, дизель, средства боротьби, удобрення, вот то, що йде в сільське господарство. Відповідно, долари, які заводяться сюди, не продаються. Вот, срабатывает закон спроса и предложения, то есть избыток доллара играет на то, что гривна укрепляется. Порятунок чотирилапих. Дніпрянин Андрій Громов протягом 10 років рятує собак бійцівських порід від жорстоких господарів. Каже, вже й не згадає, скільки тварин за цей час реабілітував та прилаштував у нові родини. Нині у нього на вихованні залишило ще 11 тварин. Про їхню долю детальніше в сюжеті. Усі собаки, яких Андрій свого часу врятував, на перетримці за містом. На їхнє житло чоловік витрачає власні гроші і щодня до них навідується, аби перевірити їхній стан та трохи погратися з ними. Каже, всі тварини, які потрапляють до нього, пережили трагічні події. Їх не любили, били та мордували. От Оскар і Патрік забрані у п'ющих людей, які їх там здивались над ними, сусіди неоднократно обращались. Патріка взагалі привели, щоб усипити в КП зооконтроль. От ці собаки вже 2 роки знаходяться на платній передержці. Ну, їм тут комфортно, вони добре кушають, грають, вот, улыбаються, бігають. Ну, все-таки... Звісно, хотілося б їм знайти якихось хазяїв. Декому продовжує все ж таки знаходять родину. Серед таких – Моня. Дай лапку, а вторую, ось цю. На. Анастасія розповідає, рік тому Моню знайшли волонтери. Він самотньо бігав поблизу Магдалинівки. Вони з хлопцем забрали собаку на перетримку лише на 3 дні. Але за цей час так прикипіли до Моні, що віддати просто не змогли. Якщо став підбуль, все, це найбільша зла в світі собака. Ні, ця собака, от, вона от, чоловік і все. Тобто мене нету вдома, там час, він все, він скучає, він знає, що мама скоро прийде, нету Діми, все, там папа, все, прийшов. Тут і пісні поють під дверью, всі вже слышать, що Діма прийшов домой. Він такий, він любить діток, для нього дітки – це все. Ще один чотирилапий, який знайшов свій дім – Боня. Його нова господарка Діна каже, точно не знає, скільки йому років, але вік поважний. Тому, на відміну від активного Моні, Боня схожий на 42-кілограмового домашнього кота. Увесь час спить на дивані та любить, коли його пестять. Проте до того, як стати хатнім улюбленцем, Боня з'їв свою ложку дьогтю. Він жив где-то в частном доме, в одном вольере, то ли с Кавказом, то ли еще с кем-то. И вот у них там была одна миска еды на двоих, и они ее делили, кормили там грубо дертью. И получается, что у него к
собакам неприязнь. Тому, каже Андрій, коли обирає своїм підопічним нових господарів, до справи підходить більш ніж відповідально. По вопросам, задаваємим чоловіком, я вже бачу, ну, наскільки він адекватен, має поняття о собаках і о том, що з ними робити, як він їх буде кормити, воспитувати, содержати. Ну, я, звісно, теж задаю питання. Тобто за більше, ніж 10 років у мене вже якесь видіння з'явилося. Говорить, Україні не вистачає закону, який би регулював розмноження та продаж тварин. Наприклад, як в Германії, якщо людина хоче завести собаку, він проходить техмінімум, йому на курсах об'ясняється, що таке собака, як вона устроєна, її психіка, модель поведення в обществі, в стаї, там, в сім'ї. Нині чоловік перестав брати на перевиховання та перетримку нових тварин. Каже, вже немає на це ані сил, ані коштів. Проте 11 улюбленців, яких так і не зміг прилаштувати в нові родини, так і залишаться на його утриманні. Допомогти їм фінансово можна за номером на екрані або долучившись до групи «Bulls Tough Pit. Хочу додому» у Фейсбуці. Інна Таранець, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». І такою була остання інформація на цю годину. Нагадаю, що більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим. На все добре. Гарного дня.